Перша школа перевтілюється. Фасад заграв кольорами. Головний вхід школи тепер прикрашають 6 ластівок та сонце. Южницький художник Андрій Косарєв вже розмальовує промені. Попереду ще 2 стадії роботи. Потім покроються лаком, все буде нормально. Вони стануть ярче, такі насичені, як будто тільки що краска нанесена, свіжа. Ще буде низ сюди, ось цей метр, який заходить туди теж рисунок. Ну, це ми вирішили тільки тільки-тільки. Тому що, щоб був плавний переход на низ. І, виходить, ось я підведу ще туди вниз. Ескіз зображення на фасаді створила художниця Лариса Дем'янишина. Остаточний варіант – це спільна робота обох художників. До речі, познайомилися вони випадково. І це відбулося в нашій присутності, коли Лариса Дем'янишина прийшла на інтерв'ю. Андрій Косарєв якраз був у процесі роботи. Художники одразу почали ділитися ідеями та обговорили цей спільний проект. Це вже співпраця. Це і ідея пані Оленки Баранецької, тому що я ескізи показувала, там і чайки були, окремо летіли чайки, так як ми все-таки коло моря живемо. Сонце дійсно тут таке, ніби як суперзірка, а у мене воно було стилізоване під нашу різдвяну зірку, тобто трошки інакше. Тобто то, що ми зараз бачимо, десь лінійно ці переходи, вони мої. І так в цілому, але це вже не моя робота, не тільки тому, що не я виконую, а вже бачення вже у великій мірі і Андрія. Ну, але ідея, моя ідея з пташками, чому? Тому що, по-перше, ви ж бачите, на висоті цей фасад, по-друге, це асоціація завжди з випускниками, які вилітають, розлітаються, хтось залишається, хтось у світ летить і щось хороше несе. І ластівка взагалі для українців – це такий дуже сильний, цікавий символ, бо наші предки колись Новий рік зустрічали весною, тому в Щедрику прилетіла ластівочка, саме тому, що у березні Новий рік зустрічали. Окрім цього, оновлюється вся будівля школи. В закладі розповідають, що довго не могли визначитися з кольорами. Чи це має бути беж і щось пісочне, чи це має бути щось в сірих тонах. Знову ж таки, ми запитували думки різних людей, і хтось говорив, ні, давайте пісочні тони, хтось говорив, так, сіре – це круто, а сіре – давайте ще темніше сіре. Потім я пішла по Южному і зрозуміла, що у нас всі заклади освіти пісочного, близько до пісочного кольору, чомусь нам не захотілося, щоб ми були, може, як всі, не знаю. Внутрішньо щось підказало, що сірий буде кращий. Ми обрали відтінок, але коли нам привезли викраску вже трішечки фарби, щоб спробувати на фасаді, він нам не сподобався. Він був занадто сірий, навіть якийсь брудний. Потім дякувати ще керівнику фірми «Южфасад», які витримали всі наші жіночі забаганки і привозили нам викраску 6 разів. Різні відтінки сірого. В кінці кінців ми обрали один, але він навіть і сірим його важко назвати, бо він такий, хтось в ньому взагалі бачить фіолетовий. Тобто люди різні і погляди у всіх різні, але той, що ми обрали, мені дуже подобається. Мені здається, школа така, коли дивишся на неї просто рівно, вона сувора, така, знаєте, адміністративна будівля. А коли підійти збоку, вона така яскрава, грайлива, як дитина. Ремонтні роботи виконує Южницька підрядна організація «Южфасад». Повністю завершити процес планують наприкінці червня.